Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні від 9 ранку і до опівночі в відділах державної реєстрації актів цивільного стану в Тернополі, Збаржі, Підволочиську і Шумську можна буде одружитися. Це акція кохання поза часом, каже заступниця начальника Південно-Західного управління юстиції Людмила Гетьман. Вона розповіла, які пари можуть взяти участь. В цей день можуть одружитися пари, які вже подали в встановленому законом порядку заяви на реєстрацію шлюбу і їм на цей день вже призначено одруження, пари, у яких наречена чекає немовлятко, або пари, у яких вже є спільна дитина. За наявності відповідних довідок вони без попередньої заяви можуть звернутися до відділів і одружитися в цей день. Також можна провести обряд ювілейного одруження. Це ті пари, які прожили вже декілька років спільного подружнього життя, хочуть обновити обітниці. Це також можливо в цей день зробити. Таку акцію Міністерство юстиції України проводить втретє, розповіла Людмила Гетьман. Близько 20 осіб обстежили за допомогою телемедичного обладнання у Великогаївській амбулаторії сімейної медицини впродовж місяця. В середині січня 154 з 200 амбулаторій Тернопільщини отримали обладнання для дистанційного консультування пацієнтів. Їхня вартість – понад 16 мільйонів гривень, повідомила заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Тетяна Скарлош. За її словами, телемедичні комплекти отримали ті сільські амбулаторії, де є сімейні лікарі. Більше в сюжеті Любові Гадомської. Це медична амбулаторія у Великих Гаях Тернопільського району. Одна зі 154 сільських амбулаторій, яка отримала сучасне телемедичне обладнання. Зараз дізнаємося, що це і як воно працює. Медична сестра Ірина Береза готує до обстеження місцеву жительку Зіновію Брик. Записує дані про пацієнтку в її електронну картку. За допомогою телемедичного обладнання вимірює артеріальний тиск. За результатами обстеження Ірина Береза виписує рецепт на отримання препаратів за програмою «Доступні ліки». Це електронний рецепт. Пацієнту приходить смс-повідомлення, і за цією смс-кою людина звертається в аптеку, які також працюють по тій програмі «Доступні ліки». Зіновія Брик розповідає, через високий артеріальний тиск в сільській амбулаторії обстежується щомісяця. Цим апаратом користується перший раз. Відчуття нормальне, висока, як сказати, апаратура на вищому рівні. Великогаївчанин В'ячеслав Чаповський розповідає, прийшов до амбулаторії, аби зробити електрокардіограму. У мене останнім часом почало боліти серце. Мабуть, це пов'язано з моєю роботою. Результати буду очікувати. Надію, що вони позитивні. Кардіологічне обстеження триває 30 секунд. Телемедичне обстеження важливе в тому випадку, коли цей пацієнт буде продовжувати консультуватися дистанційно. Якщо, наприклад, наш пацієнт має кардіолога, з яким він постійно консультується, то це дуже зручно, що при зміні його там стану, якихось нових скаргах, чи просто потрібно проконтролювати ту кардіограму, йому вже не потрібно їхати, наприклад, в якийсь заклад спеціалізованої медичної допомоги, а просто, приміром, по вайберу надіслати дані своєму лікарю-кардіологу, наприклад. Сімейний лікар Оксана Луцька розповідає, що входить до комплекту телемедицини. Наш комплект телемедицини входить електрокардіограф, тонометр, пульсоксиметр і спірограф. За словами Оксани Луцької, з допомогою телемедичного обладнання обстежують пацієнтів як в амбулаторії, так і на виїзді. Фельдшер може взяти це обладнання і обстежувати своїх пацієнтів і передавати ці дані нам. Це обладнання розміщується в такому рюкзачку. Тут все, бачите, є ячейки для кожного приладу, і все це розміщується, його можна транспортувати досить зручно. Заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Тетяна Скарлош розповідає, для сімейної медицини з державного бюджету Тернопільщина отримала 274 мільйони гривень. Зараз вже будуються і на завершенні 19 нових амбулаторій, закуплено 164 автомобілі, які вже сімейні лікарі з допомогою них надають вчасну медичну допомогу. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.